выйти. Да не, нормально все. Надоело, нормально. Крок перед кроком, ставите два кроки перед кроком, руш! Его, руш! Да,
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Зринуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує в ними, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми Героям слава!